Про посівну в умовах війни продовжу говорити із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Вітаю вас. Отже, це вже третя весняна посівна в умовах війни. Розкажіть, як виглядає ситуація на сьогодні, які головні виклики, на які обсяги вдалося повернутися посівів, чи можливо їх порівнювати з 2021 роком? Ну, власне, дуже гарний був матеріал, зроблений вашими журналістами в комунікації з товаровиробниками Запорізької області. Якщо в цілому говорити, то ситуація в Україні дійсно дуже важка, тому що фронт, він є такий розтяжний, і там, де прифронтові території, де окуповані території, ситуація дуже важка в контексті того, що ми маємо ще значну кількість замінованих територій, і відповідно це сповільний хід робіт. Але є досить така непогана статистика вже за 24 рік, тому що більше 108 тисяч гектарів передано в обробіток, і відповідно значна частина цих полів буде засіяна. Сподіваємось, під час озимої кампанії на осінь ця кількість ще збільшиться. Відповідно, врожайність в Україні на 25 рік буде значно краще, ніж була там 24-му році. Чому я так кажу? Тому що 24-й рік він буде трішки менше по врожайності порівняно з 23-м роком. Для прикладу, якщо ми в 23-му році акумулювали зернових олійних культур у межах 82 мільйонів, то прогнози на цей сезон сягають порядка 76 мільйонів. Що дуже важливо відзначити, це ніяким чином не відобразиться на продовольчій безпеці України, це частково відобразиться на загальному експортному потенціалі, отже, валютній виручці. І це дуже проблематично. Чому? Тому що багато коштів, які повертаються, вони йдуть на нашу обороноздатність для того, щоб відбивати ворога своїх територій. Якщо говорити про всю територію України, то проблема номер один – це, звичайно, фінансування, тобто відсутність обігових коштів. Чому їх немає? Ну, тому що те, що сказав і герой сюжету, про те, що насправді ціна на зернові, а вона є значно нижчою всередині України, ніж є ринкові ціни. Відповідно, ця відсутність обігових коштів не дозволяє в повній мірі товаровиробникам бути підготовлені в контексті закупівлі всіх необхідних елементів. Отже, якість посіву, вона буде трошки погіршувати, відповідно, врожайність буде менше. Але для цього діє сьогодні дійсно програма 579. А не активно користуються, і я хотів би сказати, що ця програма вже навіть розширюється на деокуповані території. Інше питання, що банки дійсно не йдуть так активно на співпрацю, тому що по факту люди, які втратили все, я маю на увазі там Херсонщини, частку Миколаївщини, Запорізької області, Харківщини, в них немає матеріальної цінності, умовно, чим зробити заставу, але держава гарантує повернення коштів банків. Тому ми хотіли, щоб все ж таки це підсилення для підтримки туди окупованих територій з боку фінансових інструментів нашої банківської системи відбулось, і це б значно покращило життя наших товаровиробників на цих частинах України. От ви згадували про розмінування. Я так розумію, що процес просувається, оскільки площі посівні збільшуються. Але чи завжди розмінування може допомогти із розширенням посівних територій? Я маю на увазі, що є ж ще хімічне забруднення, наприклад, як від вибухових речовин, від пального. Так, чи проводяться відповідні перевірки? І що робити з такими ґрунтами? Чи придатні вони для посівів? На жаль, так. Крім того, що ми маємо безпосередньо заміновані території, постійні удари, враховуючи, що війна триває і бомбардування теж відбувається, уражені території, землі, вони є хімічно забрудненими, відповідними цим всіма властивостям, які несуть собі, внесе собі зброя. І коли проводяться обстеження, якщо там не можна нічого проводити, зазвичай такі землі консервуються. І на сьогодні в Донецькій області, в Херсонській області, Запорізькій області, в Харківській області ми маємо такі значні частини земель, які навіть в умовах там розмінування не можуть бути придатні. І, звичайно, вони потребуватимуть оновлення. Це може займати рік, два, три. Це залежить від технічного стану, відповідно, аналізу, які будуть проводити спеціалісти. І якщо аналізи будуть показувати після того, як будуть вноситись необхідні елементи, щоб покращити руйнуючість землі, і вона могла бути задіяна під час робіт, тоді вже будуть повною мірою відбуватися всі роботи. Угу. А от оця рання весна, перепади температур, які ми бачили, чи доводиться аграріям вести битву ще й з погодою, так би мовити? Чи вплинуло це, наприклад, на терміни початку посівної? Ну, в цьому сезоні посівна стартувала раніше, так, завдяки погодним умовам, особливо південь України розпочав свої посівні кампанії значно раніше. Але якщо дивитися в цілому, то ніяким там негативним фактором це не вплинуло.
Це прискорило хід робіт, але коли ось в середині квітня розпочалися там дощі, то вони трошки сповільнили роботу. Тому тут так сказати однозначно, що тільки в одну бік відбулося там прискорення, а не відбулося призупинення через погодні умови, не доводиться. Я вам хотів сказати, що в принципі по всій території України ми рухаємося досить рівно, тому що на сьогоднішній день вже засіяно порядка 10 мільйонів гектарів землі з ранніми зерновими культурами. Це зернобобові, зернові, олійні. І якщо дивитися на аналог минулого року, ми засіяли порядка 12 мільйонів. Тобто ми розуміємо, що до кінця травня ще відбуватиметься кампанія. І, в принципі, ми маємо вийти на ті показники, які були в минулому сезоні. Угу. Півхвилинки буквально часу лишається. Хотів вас ще спитати, що в нас там з елеваторами? Чи буде де аграріям зберігати врожай? Враховуючи, що в цьому сезоні завдяки Збройним силам України порти Великої Одеси досить інтенсивно працювали, ми маємо значне відвантаження, тобто перехідних залишків перед початком нового маркетингового року фактично не планується, тому тих, скажімо так, зберігальних систем, які ми сьогодні маємо, їх може бути достатньо, але при умові, якщо буде не вистачати, ми можемо повернутися до програми полімерних рукавів, які будуть роздані товаровиробникам для того, щоб зберігати все необхідне зерно на своїх підприємствах. Дякую вам за відповіді на наші запитання. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.